Привіт, друзі! То яка ж зарплата в Польщі у 2020 році? Як розрізнити брутто і нетто? Ну що ж, поїхали. Друзі, мережею шириться дуже багато інформації відносно зарплати в Польщі. Тобто мінімально, як говорять в інтернеті, рахують 17 злотих. І стільки ж ви повинні діставати на руки. Чи так це, чи ні. Далі я вам зараз розповім. І так, друзі, як описано на офіційному сайті посилання, на який я залишу в описі до цього відео, в 2020 році, якщо ви працюєте на умові опраці, ви дістанете 2600 злотих брутто. І це в нето вийде вам 1920 злотих. Тобто стільки ви, друзі, дістанете на руки. Але в умові у вас буде написано 2600 злотих брутто. Тобто, це буде мінімальна зарплата. Що ж це за 17 злотих брутто, яку вам пишуть в умові, яку ви підписуєте завжди. Це також, друзі, мінімальна зарплата. І на руки ви стільки теж не дістанете, тому що. Коли будуть враховуватися податки що від умови опраці, що від умови злецення, і ви на руки будете діставати значно менше. А саме 1270-1280 на умові злецення, ну і як я вже сказав, на умові опраці 1920, якщо це буде мінімальна. Звичайно, що там є деякі нюанси. А саме особам до 26 років там буде на злоти більше, і студентам, якщо вони засвідчать. Те, що вони є студентами, буде плюс півтора злотих, там приблизно більша зарплата від інших людей, які будуть отримувати, наприклад, мінімальну крайову в Польщі. Друзі, якщо ви мені не вірите, ви завжди можете перейти на офіційний сайт, ознайомитися з цим, побачити, які зарплати там вказані в брутто, і скористатися калькулятором, який переводить брутто в Нетто і тоді ви самостійно переконаєтеся, адже цей калькулятор є не один і він показує лише правильно, тобто показує, які. Відраховуються податки і вже показує, скільки чисто ви дістанете на руки. І друзі, зазвичай роботодавці пишуть мінімальну крайову, тобто мінімальну ставку за годину або ж мінімальну крайову на умові праці 200 брутто, тому що вони хочуть зекономити на податках. Адже чим більшу ставку вони вказують в умові, яку ви будете підписувати, чи то злицення, чи то умова праці, тим більше вони мусять за вас сплачувати податки. Тому вони пишуть і меншу кількість годин. Тобто вказують в умові, ділять ці умови на якусь частину етату, на яку ви працюєте. Але натомість ви отримуєте стільки, як ви домовитесь із працедавцем. Адже він, якщо він нормальний, він зацікавлений в тому, що ви лише залишилися в нього і працювали якомога довше, і потім ще поверталися та запрошували своїх родичів та знайомих. Друзі, якщо ви знали про це, ви можете написати про це в коментарях, або поставити плюсик, або ж лайк. І я зрозумію, що ви. Про це вже знали. А якщо ні, то рекомендую перевірити це все самостійно, ознайомитися, прочитати і ввести в калькуляторі дані, які вам покаже дійсний результат. І не слухати всіх, хто знає всі закони, і 17 на руки ви повинні діставати, і вас роботодавець просто обманює. Гоніть таких людей або ж показуйте їм закон, який говорить про зовсім інакше. Тому що таких, що все знають на нашому світі, дуже є багато. Також друзі, не забувайте ділитися цим відео, адже сподіваюся, що воно вам щось. Сказало, і також не забувайте підписуватись на канал. Також не забувайте ділитися своєю інформацією, як у вас, наприклад, було з умовами з підписаними, з роботодавцями, які ставки у вас були вказані, і чи дійсно роботодавці вам платили те, що ви з ним попередньо домовилися. Також про перетин кордону та інші нюанси, які вас зустрічали під час подорожі до Польщі або ж перебування на території Польщі, роботи на території Польщі. Ну і все, що ви знаєте. А наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.